Зміни себе, а не клімат. У міському будинку культури цього дня пройшов семінар «Врахування змін клімату в розвитку громад». Участь в ньому взяло 25 учасників. Це представники об'єднаних територіальних громад, Міністерства екології та природних ресурсів, енергоменеджери місцевих рад, громадські організації та експерти з клімату та енергетики. Працюємо над тим, який курс брати в кліматичних політиках в Україні загалом, на місцях, як працювати місцевим радам, що можна міняти, які робити кроки, щоб з одного боку адаптуватися до змін клімату, з іншого боку попереджувати зміни клімату. Олеся Шаповалова, представниця Міністерства екології та природних ресурсів, зазначає, тема зміна клімату надзвичайно актуальна, особливо для України. Це пов'язано зі збільшенням кількості посух та хвиль тепла. Стабільно тиждень в червні місяці в нас спостерігається в Україні хвилі тепла, які приходять з Африки, і з кожним роком вони до нас все частіше і частіше заходять в Україну. Тобто це невідворотне явище, нам просто треба до цього адаптуватися. Голова української кліматичної мережі Ілля Яременко у свою чергу говорить, треба робити одразу дві речі. Звісно, адаптування до змін клімату, які вже відбулися, важливе, але не треба забувати і про скорочення викидів парникових газів в атмосферу. Скорочувати викиди парникових газів можна через енергозбереження, а також перехід на відновлювальні джерела енергії. Треба чітко вирішити, прийняти політичне рішення на рівні кожної громади і на рівні країни, що України до 2050 року хоче перейти повністю на відновлювальні джерела енергії. Це технічно і економічно можливо. Ілля Яременко додає, перехід на відновлювальні джерела енергії економічно вигідно для країни. В Європі вже є міста, які заявляють, що повністю перейшли на відновлювальні джерела енергії.